Словаччина підтримує вступ України в Європейський Союз та планує взяти участь у саміті миру у червні. Про таке заявив прем'єр-міністр країни Роберт Фіцо після зустрічі з українським прем'єром Денисом Шмигалем. Більше про цю зустріч – матеріал наших колег. Історична зустріч. Так український прем'єр-міністр Денис Шмигаль назвав переговори зі Словаччиною. Вони відбулися в Словацьких Михайлівцях. Тамтешній очільник уряду Роберт Фіцо заявив, що Братислава сподівається на якомога швидкий вступ України до ЄС, бо це гарантія для перспектив і мирного розвитку нашої країни. А також підтримує формулу миру Володимира Зеленського. Не тільки сьогодні, але і протягом підготовки нашого спільного документу, а це є дорожня мапа, ми показали, що є в нас зацікавленість до добросусідства. Словаччина хоче бути доброю, дружньою країною-сусідом для України. Ми хочемо висловити солідарність вам у тому нещасті, з яким ви боретеся. Також під час зустрічі обговорили співпрацю України і Словаччини у галузі енергетики, логістики і торгівлі. Зокрема, експорту аграрної продукції з України. І як наслідок, українські та словацькі уряди підписали низку угод. Маємо багато амбітних планів для співпраці. До кінця 2028 року плануємо завершити реконструкцію електричного конектора Мукачево-Вельке-Капушане. Завдяки цьому ми будемо мати набагато більше можливостей щодо експорту і імпорту електроенергії. Словаччина зможе використати український морський нафтовий термінал для постачання нафтопродуктів до ЄС, а також зберігати в українських газосховищах словацький газ. На додачу, словацький прем'єр заявив, що його країна готова до військової співпраці з Україною на комерційній основі. Зокрема, йдеться про допомогу в сфері розмінування, також навчання персоналу для обслуговування машин для розмінування. Катерина Кравець, Владислав Політ, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».